хати. Аніся покладається і разом буде з ній співати, читати вечі і танцювати. Нас Миколайся Богу привітає. Ми Божі діти, це він добре знає. Йому, напевно, все про нас відомо. Як вчимось, як працюємо вдома. Нас Миколай. До нас Миколай завітає, бо українських дітей він кохає. І ми все вдома щиро обіцяємо, бо без нас дази не зазнає. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них. Миколайся, ти не казка, це не дідбабась, о ні! Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене сміх. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, та молю я не про те. Бережи матусю тата, і хай рідний край цвіте. Любля діти Миколаю, шану кожен віддає. Хто в мольбах його вагає, сіну помощь подає. Через нього Божа ласка, з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до всіх дітей. Браво! Дякую, Олег Максимович, наставні старші парафіяни на цій сцені. Ваші оплески! Ставте дискувався з нами Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Богу заслужив. Цей багато країнах світу, цей святий отець, став прообразом міфічної фігури Санта-Клауса. Браво! Браво!